29 років тому були виведені війська із Республіки Афганістан. По всій Україні в цей день вшановують пам'ять загиблих, провели віче реквієм також в Івано-Франківську. Загалом на війні в Афганістані загинули 85 осіб із Прикарпаття, 18 із них – жителі обласного центру. Однак для окремих афганців бойові дії і досі не завершилися. Серед тих афганців, які пройшли першу війну в Афганістані, на жаль, так сталося, що зараз наша країна перебуває в стані війни, і також багато з них пішли вже на другу війну. Так сталося, що зараз іде на сході війна, і наші багато побратимів там воюють. І ми їх забезпечуємо спорядженням, амуніцією, технікою. Ну, і всі наші питання полягають іменно зараз в цьому напрямку. Ну, але разом з владою ми не забуваємо і родини, і інвалідів, і учасників по соціальній програмі.